скажіть щось позитивне перед Новим роком. Позитивне, але все-таки надіюся. Все-таки надіюся, що буде сніг. Буде мороз, обіцяють нам нині якраз із Франції, казали, що на Україну передають великі тріскучі морози. Із Франції мені вказали, що на Україну у лютому місяці. Так що надіємося на тріскучі морози, ну хоча б то ті 10 градусів би було, хоча б. Ну, головне, що ми здорові. Добре, що ми у мирі, добре, що маємо що їсти. Ну, а вино кидю п'ємо, та ході такое квасное, ну, буде якоесь вино. Ну, і що я побажаю хорошого настрою, файної пікниці, родини, об хороший настрій був. Як собі подумаємо, так будемо жити. А на дворі було много снігу. Снігу? Во-во-во-во-во. Оби сме хоч зліпили пару сніжок, оби смеся побили сніжками. Не дождьом, а сніжками.